Всім привіт на каналі Тимур 11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «100 фактів про числа, комп'ютери і програмування». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали тему, яка називається «Людина не може перемогти комп'ютер у грі в шахи». Сьогодні нас чекає тема, яка називається «Гравці у крикет, як вогню бояться числа 111». Деякі забобонні гравці у крикет вважають поганою прикметою, якщо хтось із гравців або уся команда набирає 111 перебіжок. Вони бояться, що вилетять із гри або з того моменту щось піде не так. Число 111 називають Нельсоном на честь британського адмірала лорда Нельсона, який начебто втратив у битвах одну руку, одне око, одну ногу. Насправді, обидві ноги були на місці. Багато команд і окремих гравців вилітали з гри якраз після того, як набрали 111 перебіжок. Коментатори звернули на це увагу, і відтоді виник такий забобон. Якщо кількість перебіжок можна поділити на 111, це теж вважається поганою прикметою. 222 – це так званий подвійний Нельсон, а 333 – потрійний Нельсон. Одного разу, коли перебіжок стало 111, на ім'я Девід Шефер підняв ногу. Уболівальники голосно його підтримали. Бетсмен вибуває з гри, якщо боулер збиває воріття, які складаються з трьох стовпчиків і двох поперечин. Дехто вважає, що число 111 у крикеті нещасливе, бо воно схоже на стовпчики без поперечин. Але це і все. Ми прочитали главу, яка називається «Гравці у крикет, як вогню бояться числа 111». В наступній серії нас чекає тема, яка називається «Якби автівки розвивалися так, як комп'ютери». Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур11 ТВ. До побачення!